Листаю я такий портфоліо в інтернеті художників і натикаюся на таку прикольну штуку. Чим вона прикольна? Ось в калюжі, як зроблена ця калюжа з відображеннями бочок, віддзеркаленнями бочок реал-тайм на асеті для мобільних ігор. От лайфхак, як зробити таке відображення, я зараз покажу. І так, ідемо в блендер. Так, ці наліпки вбираємо. Так, я собі скачав цю картинку для референса. І що будемо робити? Видаляємо поки куб. Робимо діжку. Shift-A, Mesh, циліндр. Збільшуємо. Мені здається, вона повинна пропорційно бути трохи SZ по висоті більша. Так, давай N включу Screen Cascade, щоб видно було кнопки, які я нажимаю. Так. Діжка, що вона складається? Це леопольний асет, при тому без текстур, тому будемо робити. І так, для початку треба відбити оці дві полоски для текстури. Ctrl-B десь на такій висоті і ще раз Ctrl-B зробимо. Ой, щось я зайве зробив. Ctrl-B. Добре. От таке ширина. Далі що тут? Далі тут можна зробити так. Багатьма методами можна просто-напросто екструд. Раз розширити. І екструд вверх. Правильно. І вниз. Екструд. S розширити. І екструд вниз. Думаю, достатньо діжка. Так. У мене тут глюки з відображенням N. Ось з просвіщенням геометрії, це тут надо VF дальність уменшить, 100 поставить. Все, геометрія нормальна зараз. Так, дивимось далі на діжку. Що тут ще на діжці є? На діжці він внутрішні бевели не робить, але ті, що видно, ось знизу, зверху робить, і цей робить. Так. Виділяємо, Ctrl-B. Такий бевелок. Думаю, одинарно хватить. Так, і тут бевелок. Так. Щось я її зависив. Так, включаємо режим сітки. І тут G вниз опустимо трошки. Виділяємо це. G вверх піднімемо трошки. Вона, щоб була більш іграшкова, пропорції трохи треба змінити. Так, і тут треба зробити виямку. Тройка, включаємо режим фейсів. І інсет. І десь отакий розмір. І екструд униз. Ні, трошки G вверх, трошки отак. Так, тепер треба оцю пробочку зробити. Shift-D копіюємо це коло, S зменшуємо до потрібного розміру, G переміщаємо десь отут. Зробимо її таку збільшену трошки, екструд. От заливна горловина готова.
Так, тепер треба її зробити shade smooth і накинути отут normal, щоб зладився шейдінг. Здається, похоже на потрібну бочку. І так, тут поряд лежить ще одна така сама бочка, але в неї буде покрас трошки інший, тому що тут... Хоча, здається, в них одинаковий покрас. Ну, все одно. Давай одразу скопіюємо її. Shift-D. G в сторону. І вона отак R90 мінус. І отак вона лежить. Так, і давай її піднімемо на рівень землі хоча б. Вниз. Так. Чого воно в мене так бочки вийшли, ти знаю. Давай їх так розвернемо, що ли. А мене цей курсор не по центру. Shift-S, курсор того... Щас треба рівно поставити. Shift-S, курсор Toward Origin. Отут включимо повертати відносно курсора. І отак їх відносно курсора. Отак поверну. Да. Щоб по курсору зручно, щоб тоді... Так, що в нього тут? Це шестикутник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестикутник. Хорошо. Добавляємо шестикутник. Shift-A. Mesh, циркл. Циркл, пишемо 6. І пишемо 2 метра. Де воно? О! Ось воно циркл. Ну, десь таке. Так, S. G підрівняємо. Хай буде сюди рівною стороною, так як на картинці. Бо просто ці бочки так краще влазити. І так, G. Навіть тепер включимо курсор. R. От так. Щоб тут було більше місця для розлива. Так, тепер нам треба зробити F залити полігон. Екструд униз видавити. Так. І найкраще зробити вирізати калюжу так, чи що зробити. Робимо Shift-A, циркл ще одне. Добавимо його. Кількість вертексів. І давай візьмемо пропорційне редагування. І отак G. Ой, стоп. Для початку треба включити Connected Only, щоб воно не тягло цю іншу геометрію. І Ctrl-L. Ой, пху. Ctrl-L. P відокремлю.
Робимо з колом окремо. Так, виділяємо вертекс. І треба отак G і пропорційно кліщам. Ні, тут нам, мабуть, треба гострим якимось потягнути. Тут десь гостра є, ось гострим шарпом. G. Оце схоже, отака калюшка якась. Така калюшка. І отут. G. Ну, приблизно така калюшка. О, уменшуємо. І цілимо приблизно як на картинці. Так, ще трохи уменшуємо. Так. І також, також тут повинен бути ось ще кружочок. Ну, давай курсор ставимо, шифта, циркл. Циркл уменшимо. І тут менше вже буде. G. І туди ж пропорційним редагуванням його отак візьмемо за один бік трохи. Трохи розтягнемо. Так, Ctrl-L і трошки зменшимо ще раз. Ось, стоп, пропорційне виключаємо. S зменшимо. Так, приблизно схоже, да? Ось от. Так, що далі? Далі оце виділяємо. Ctrl-L, F заливка. Тут виділяємо Ctrl-L. F заливка. Троєчка піднімем, піднімем. G вверх. І екструдом. В мене щось ось блокується ось обоково. Не знаю чого. Нічого ж не включено. Тут же не включено ніде. Якийсь люк. G вниз. Так. Пересіклось, пересіклось. І що ми далі повинні? Ми далі повинні вирізати з цього куба оцю калюжу. Так, Ctrl-мінус. Воно щось там забракувало. Unfast. Так, в режимі Fast вирізає. Ну, виріза нам достатньо цього. Застосовуємо, видаляємо цю калюжу. Вона нам більше не потрібна. Так, тепер оці серединки ми можемо теж виділити, Ctrl-плюс, X і Face видалити. І так,
Що тут в калюжі? Тут в калюжі я бачу така ось окайомочка є. А тоді блік іде. І ми так робимо, так. Кайомочку для начала. Як краще зробити? Ні, давай його так F зальємо. Тепер Inset. Зробимо так Inset кайомочка. Кайомочка. Правильно. Тепер екструд уверх трошки. Оце перший фокус. Оцей блік. Блік ось зроблений тим, що вверх піднята панель. Так. G. От він буде об'ємний. Тобто це не мальований блік, це він реальний мешем. І тройку X видаляємо фейс. Так. І повторюємо для маленького. Виділяю. F заливаю. Insert. Роблю кайомку. Кайомка, щоб була одного розміру з цим, дивлюся. Тепер треба екструднути вверх трошки. Тройка. X і Faces. Так, виходжу з режиму ізоляції. Калюжа наче готова. Так, що ще нам треба? Там треба зробити оцю тінь. Як оця тінь робиться? А тінь робиться просто відзеркалюванням оцих бочок. Тобто беремо бочку, об'єкт, mirror, Z. Ой, стоп. Спочатку Shift-D, тепер об'єкт, mirror, Z. Друга бочка. Shift-D, об'єкт, mirror, Z. От відзеркалені ми дві бочки. Так. І що ще нам треба? Відокремити цей пол і фліпнути його. Де тут у мене? Та я маю по... Так, кавіті, кавіті. Face orientation. От у нас face orientation. А, Alt, N, Flip. О, а тепер у нас орієнтація правильна. Face orientation. І так, що в нас виходить? В нас виходить, що тінь від бочок – це фізична тінь. От в чому фокус. Тобто ми бачимо, ми її покрасимо в цей колір, в темний, і це буде казати, що це відображення, хоча на самому ділі це в калюжі це дирка. От чим бо в движках важко зробити реалтайм відображення, воно жре багато ресурсів. Тому зеркальне відображення роблять
Віддзеркалюване меша. Тут, тобто це реальний меш віддзеркалений. Ми можемо G це зменшити. Тут просто такий ракурс. Ми можемо, звісно, зрізати ці діжки, а можемо просто G вниз опустити трошки підлогу. Так, ну зараз на стадії фарбування все буде зрозуміло. І так, діжки є. Ще далі, далі треба все вас зберегти на всякий випадок. Сюди збережемо, так. Тепер нам треба перейти в режим Vertex Point. Текстури будемо фарбувати вертексами. Так зручніше. Вони тут однотонні. Створюємо нову текстуру. Переходжу, в мене є плагін Vertex Color Manager. Дуже класний плагін. Я кину посилання на нього внизу. І так, переходимо. Щоб малювати вертексами, тут в базовому кольорі треба нажати на цю галочку і вибрати колір атрибути. Тепер я можу тут вибирати будь-який колір і фарбувати. Ой. Щас. Стоп. Та ё-моё. Об'єкт мод. Треба призначити матеріал усім. Так, всім об'єктам. Так, і тепер Vertex Point. Да, тепер обраний деталь працює. А як тут переключатись швидко? Shift Q. Це понятно. Vertex Point. Щось якийсь тут глюк. Із чорної текстури, не знаю чогось. Я вибираю Vertex Point. І він сам білий краситься. Ну да ладно. І так, для початку виберемо, в плагіні виберемо колір бочки. Колір бочки буде жовтий. Тобто ми можемо fill color зробити заливку. Мабуть, мені зручніше буде все об'єкт моди. А, виділити все, Ctrl-G і об'єднати, щоб не перепригувати потім. Так, тепер об'єкт Vertex Point. І тепер, якщо нажати Fill Color, все залилося жовтим. Прекрасно. Так, колір нам треба трошки червоніший. Так.
Щоб нам розмежувати оце все, тут є ось кнопка маска, щоб виділяти тільки те, що треба. От ми виділимо Ctrl-L тільки траву. Тільки траву. Зелений колір. Філ колір. Так. Це якась дуже ярка. Дай трошки темніше. Філ колір. Трава є. Далі. Нам треба нам потрібно зафарбувати низ. Фіолетовим таким. Фіолетовий жижа. Філ колір. Правильно. І нам треба зафарбувати оці кільця. Теж таким кольором. І діжка повинна теж темним кольором бути, таким фіолетом. Вибираємо ці діжки, Ctrl-L, виділяються всі. Fill color. О, забув оце ж ще. Ctrl-L. Fill color. Так. Що нам ще потрібно? Нам... Да, в нас в чому ж штука? В нас тут діжки пофарбовані от градієнтом знизу темніше, зверху світліше. Тобто... вибираємо діжку, Ctrl-L. І вибираємо, наприклад, тут оранжева, якась жовтуватий колір, стоп. Ну тут жовтуватий, а тут візьмемо, такий темніший, красніший. І пробуємо. В чому суть цього плагіна прикольного? Стоп. Я оцю пробку не виділив. Ctrl-L. В чому суть цього плагіна прикольного? Що можна отак взяти, вибрати лінійний градієнт. І воно пофарбує тільки на виворот так. Лінійний градієнт, значить, зверху вниз треба. О! От такий градієнт у діжки виходить. Так, тепер цю саму діжку, іншу зробимо. Тільки в неї градієнт, це ж на бочині лежить, а цей градієнт буде так. Стоп, треба... Ctrl-L. Треба вибрати лінійний градієнт. Десь так. Суть в тому, коли Tab нажимаю в режимі редагування, а як виділяю все, тоді воно все до редагування готове. І так. Що ще в нас тут? Ага. Треба жовтим пофарбувати оці стінки. Давай пофарбуємо. Троєчку вибираємо.
стінки так, отак краще видно. Оці полоски. І оці. Та ємаю. Так. Внутрішні полоски, ні. Так, оце буде жовте в нас. Топ. Це буде жовте. Значить, обираємо тут жовтий колір. Хоча не так, у нас тут уже є градієнт. Ми можемо пофарбувати окремо їх у жовте, а можемо їх освітлити. Я хочу їх освітлити. От зараз проведемо експеримент. Виділяємо ці полоски. І от тут у мене є яркість, контраст. Ну. І якщо я на полоски, додавлю яркості. Ні. Ctrl-S возьмемо. А ще є Adjust HSV. Можна Saturation порегулювати трошки. Тобто темніше, світліше. І хує по... От, жовтіше накрутить. Да, так буде працювати. Значить, так і робимо. Так, тільки для початку треба виділити все жовте. Так, ця бокова не жовта. Оця кришечка жовта, типа на сонці бліки дає. Так, от тут полоска жовта, полоска жовта. Наче все виділив. Топ. Так, і обираємо Adjust HCV. І трохи. Отут регулюємо жовтіше. Saturation. В чому суть? Тут уже градієнт накладений, воно ж просто сатурація, контраст зроба і... Так. Ні, мені здається, треба світліше ще. А ну, яркість. Ну, хай буде так. Так. Що в нас ще? Ага, ось ще я забув. Треба ж оцю штуку ще виділити. І піпеткою візьмемо отсюди. І зальємо. Так. Правильно, правильно.
І треба залити оці борти, ось, типу патьоки. Значить, нам треба виділити оці штуки. Ось дві. І філ залити. Правильно? Так. І з другого боку тут. Ну, з другого боку в нього тут не повністю патьок, а тут отак. Щось отак. Якось отак, мені здається. Так, і ця бочка від нього, тут патьоки отак зроблені. Потекла бочка. Правильно? О, все, ще забувся. І отут забувся. Fill color. Так. А ну виключити маску. Так. Ага, що тут ще є? Тут ще є ось такий кружок, типа тінь. Кружок типа тінь. Ми можемо нарізати ножичком. Або можемо. Та давай ножиком наріжемо. Ко. Чирк, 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 чирк. Да, це ж нелогічно, що воно з усіх сторон тінь десь должна під бочку заходить, по ідеї, да? Чи воно там і під другу должно йти десь? Ну, коротше говоря, десь отак воно. Отак буде тінь. Зробимо отак. Оце десь бочка. І отут вона. Десь отак упала вона. Так, тепер одинички вертекси. Включаємо. Включаємо. Об'єкт мод. Тут зручніше. І шукаємо edit, вкладку edit, edit і loop tools. Loop tools. І виділяємо. Весь цей шлях. Нажмемо Space, щоб рівномірно було. А тепер пару раз Relax. І воно так плавно скруглилось. Наче тінь органічна. Ще раз можна Relax. Добро. Так, це зробили.
Так, переходимо заново в Vertex Point. Що тепер треба? Тепер нам треба позатіняти темні місця. Так, троєчка, виділяємо це темне місце. І що тут затінити? І оці грані, і оці. Треба зробити темнішим. Так, включаємо маску. І йдемо в ХСВ. І трошки крутимо колір. Ой, щось в мене збилося. Треба отут маска включена, щоб була. Так. О, опять збилась. Я не поняв чого. Давай окремо, стоп. Виділю. Ага, ось валу я темніше роблю трохи, так? А ну-ка. Да, воно, зараз оцю сітку тільки виключити треба, щоб не мішало. Так, тепер ясно. Робимо так. Включаємо це, де тінь треба. Топ, включаємо маску, щоб тільки тінь виділилась. Вибираємо ХСВ і накручуємо, валуємо узди. Да, непорядок. А, здається, я поняв. Коли я вертаюся, коли колір співпадає з загальним фоном, воно соскакує. Да, ось я клікну просто так. І воно соскакує маска. Да, фігово, звісно. Ладно, постараємося. Я поняв. З першого разу не попадає в нужну сторону крутить мишкою. Здесь зараза яка. А якщо так візьму піпеткою і просто отут ХСВ накрутю. Отак. О. Отак буде простіше, мабуть. Так, тепер це саме отут зробимо. Fill color. І отут візьмемо тепер. І візьмемо сюди пипетка. І тепер трошки зроблю темніше. І чуть-чуть сюди в сторону жовтішого. І fill color. От такі тіні. Так. Що далі? Далі в нього тут зроблено. Оці бочки треба теж темніші зробити. Так. Виділяємо
Оце, Ctrl-L. І також... Та хай так, мабуть, і буде. Так, виходимо, включаємо маску. Включаємо Adjust HSV і пробуємо... Ні, однозначно воно злітає, ця маска. Не знаю, що. Ну ладно, будемо робити так, як виходить. Будемо робити отак. Беремо колір. Беремо значення, затіняємо. І, мабуть, трошки сюди в синє навіть. Оп. Даже навіть трошки світліше, трошки. Ага. Так. Перевірка. Да, це все-таки я за... Висив. G вверх піднімемо, трошки вверх. G вверх. Так, що тепер треба? Тепер треба оцю кайму. Оцю і оцю. Зробити ще чорніше, ніж оці бочки. Так, виділяємо маску. І робимо ще темніше. Ну, з палітрою мені, звісно, треба погратися ще, ну. Так. Далі що він зробив? Далі він оцю кайму виділив. Троєчку. І її зробив світлішу. Так. Ну, візьмемо тут... Брічнес контраст. Ні, ну це баг точно якийсь. Ладно, будем брати ці піпетки, поки не розберуся з плагіном. Так, і трошки ярче зробимо. Навіть дужче ярче, да? Вона повинна аж блікати. І трохи сюди до світлішого кольору. Ану, fill color. Навіть іще біліше можна, мені здається. Навіть іще біліше. Fill color. Ось приблизно так. Воно дає типу бліки. А отут на діжці оці три штуки. Fill color. Ой, стоп, Ctrl-Z. Треба маску обов'язково нажимати, щоб fill color тільки до цих застосовувався. На дівці взагалі можна тут майже біле зробити, я думаю, fill color. Типу блік. От типу блік. Так.
А, і отут ось ще що класно, дві тіні, типу. Я думаю, друга тінь це від лампи в режимі рендера в нього тінь. Друга тінь. Хоча можна так провести, зробити подвійну тінь. Ну, то вже. Так. Що тепер нам треба? Нам треба оці внутрішні затінити, типа тінь. Так, троєчка. Оцю внутрішню вибрати. Оцю. Оце що погано, що не сработає. Тому що зараз би я б оце отак вибрав би. Ось різні кольори. Аджус ХСВ. І трошки покрутив би валує. Непонятно. Ну, затінилися. Зурим пополам. Так, от така фігня. Що в нас ще тут не вистачає? Ну, можна було б, да. Якби все працювало, можна було б загальний контраст ще порегулювати. Черепа не хвато. Як робити череп? Так, fail, save. Щоб зробити череп, для початку треба його намалювати. Переходимо в текстуру Paint. Пишемо нову текстуру. Пишемо череп. Череп. І створити. Так, створилась чорна текстура. Я малюю мишкою, тому щоб упростити, просто робимо стоп. Для початку нам треба відключити спад кісті, цей фалов відключаємо. Робимо таке кільце раз. Це буде основа черепа. Ой. F зменшуємо. Це буде типа скула. Не більше трошки. Оце буде типу скула. F зменшуємо. І X переключаємося між кольорами. Отут буде око одне, отут око друге. І ще раз F зменшуємо. І оце ноздря одна, ноздря друга. Тепер строк зробимо тут лінію. F збільшуємо і отак лінією обріжемо рівну скулу.
ще зменшуємо. І отак лінією обріжемо. Так підріжемо. Ще зменшимо. І отак зробимо, типа, зуби. О! Такий газ майнкрафтовський. Так, тепер нам треба прозорість намалювати, прозорість. Erase Alpha. Строк знову включить Space. F збільшуємо кість. І оце стирати по кругу. Оскільки я мишкою малюю, я нерівно малюю. Значить, треба так, альфу можна виключати, вже включати мікс. А ну, да. Так, отут трохи побачу, треба підмалювати ще так. Строк, ще раз включаю лінію. F. Тут щось дуже голова кругла, треба її трошки сплюснуть. Ні. Ну, хай буде. Так. І що ж тепер? Тепер мені треба знайти отут, де строк. Стабілізація кісті. Стабіліза строк. Це така кість на ниточці тягнеться. Контроль. Ой, стоп. Мені треба виключити оцю... Включить Space. Да, на ниточки. І тут тепер підрегулювати. Що дає ниточка? Вона дає плавність, що можна мишкою плавні лінії вести. Да, і от тепер плавна лінія за ниточку треба зробити більш-менш округлу форму. Чорної метки. Ну, буде така, яка є. Так, image save. Save us. Сохранив нову папку, хай. Так. Що тепер? Тепер нам треба зробити розгортку лайт переходом. Треба розгортку зробити бочечок. Ну давай тут увів едітінг. Я так виділяю. Унроп. Так, і тут можна прямо. Прямо в менюшці вибрати оцю черепушку. І прямо G S. І прямо десь отак розміром його позиціонувати. Так. І на цій діжці так само. Отак. Роб. Да, поспішив я, звісно, так. Ctrl-Z, Ctrl-Z. Треба було
початку би виділити їх. Масштаб різний зробив. Ну, хай буде так. Так, у Unwrap. Так. А тут в чому суть? Надо її R 90 градусів повернути і S збільшити. От я думаю, оце як між полосками чуть-чуть вище, оце реальний масштаб. Так. А тут ну, в общем, подивимось. Так, заходимо в Light. Тепер нам треба додати до шейдінга. До шейдінга оцю нашу текстуру. Це воно, да? Так. До шейдінга нашу текстуру. Оп. І отут виключити repeat, а зробити кліп. І альфу включити у альфу, щоб обрізало. Тепер дивимося, що в нас проблема. По-перше, в нас виключена альфа настройки матеріалу. Нам треба перейти в настройки, включити Eevee, включити Screen Space Reflection. Що ми можемо ще тут включити? Можемо включити фільм. Можемо включити Filmic Filter, навіть навіть Hitch Contrast можемо включити. Нам не це треба, нам треба зайти в текстуру і оце опакує включить Alpha Clip. О! А тепер це текстура. Правильно? Тепер треба зайти в UV-розгортку. Виділити все. О! І в сторону всунути. Так, отут треба включити текстури, щоб ми бачили, де воно. Щоб не було тут і близько. Так, і тепер виділити треба. Потрібну деталь, нажати U Unwrap. І порегулювати SZ, SX, наверное. О, пропорції. Так. І тепер на другій діжці так само зробимо. Отут десь буде череп. У Unwrap. І G. Я ще забуваю, що тут не Z в UV текстурах, а тут X і Y. Так. Наче сходяться текстури. Тепер, що ми повинні зробити? Тепер ми повинні зміксувати Shift-A Color Mix Color. Це включаємо вниз. Це включаємо вверх. І фактор альфу. Так. І от у нас така чорна метка. Хоча чорну метку, шейдінг.
Прозорець може і включити. Аномікс, погратися, якщо. Темніше. Мультиплай. Мультиплай, колор бум. Ну, з режимами змішування можна погратися. Оверлей. Скрін. Ну, мені навіть без чорного навіть нравиться. Ну, ладно, хай буде так. Ну, от так приблизно робиться оця штука. Ну, сенс в тому, що... Да. От в нього тіні тут спрощена бочка без оцього контика. І ще, що в нього без... Я поняв, що в нього немає... Він повністю убрав рогнес, бліки і оці тіні. Так, тобто це треба Ctrl-L, Ctrl-L, X, Face, оце убрати треба нам. І оце Ctrl-плюс, плюс. Плюс, плюс. X faces убрати. А і оце ще. X faces убрати. F зробити. І G X, X Y, Y. Трохи вперед подвинуть. Я все рівно, у нього там однотипний колір. Щось іще в мене тут світиться десь. Спекуляр. Спекуляр, рофнес. Металік. Так. Ну це з шейдером треба гратися. За що, що тут ось... А, я ж поняв, що. У мене ж оклюзія включена. І вона Ambient Occlusion робить... Та ні, виключена. А ну... Блум. Майже не грає нічого та оклюзія тут. Може оце Hitch Contrast, Very Hitch Contrast. Да, Very Hitch Contrast і грає, звісно. Medium Hitch Contrast. Так, от така фігня виходить. Ну що, в принципі показав, як робляться. От, робиться... А, ще ось ще в чому фішка. Надо, треба оці ще здублювати. 3. Shift D. S. Щоб всередину втопити. Alt N і Flip. І призначити їм колір. Так. Перейти в Vertex Point. Vertex Point. Взяти піпеткою колір. І відмаскувати. І призначити, щоб бока оці зелені не світилися. О. Так, перевіряємо. Оце, в принципі, да, в принципі воно. Ну що ж, в принципі,
Лайфхак показав, як оці працюють. Тут, звісно, ще погратися треба оці бліки трошки знизити. А, і ще ж тут в чому фішка. Внутрішні сторони не повинно було видно. Внутрішні сторони. Тут десь виключається. Камера Елвес. О, це в цьому режимі виключається, в режимі шейдера. Да, тут ще шкварити можна виключити. Оце воно, да. Ідеш. Ось, backface cutting. А, поняв я, в чому діло. Я тут ще напортачив з этим. Оцими бочками напортачив. Об'єкт мода. Тому що вони вивернуті в мене. Ctrl-L. Alt-N. Flip. Вивернуті нормальні на бочках. Так. Face. І пробуємо. О, тепер правильно все. От така фігня. Тіні всі Vertex Point текстурами зроблені. Оці бліки, ось бліки і кайомочки, це виділяється ось геометрія вверх. Ось вверх геометрія, так, два. Ось вона, її можна трошки зменшити. От геометрія дає такий, тільки, типу, блік, вроді би, виступаюча вода. Віддзеркалення бочок робить ефект, наче це відображення, ну, в мене тут фігня вийшла, що тут ось тіні. Оце треба тут призначити інший матеріал, шейдер, що тіні, щоб не відбивав тіні. Це треба в шейдері. Так, не тут. Metallic. Наскільки я знаю. Metallic нам точно не треба. Roughness, вроді би ж не... Це, якщо Space... Це включить, от Roughness ось блистить. Отак же ж не блистить. Specular. Все рівно тіні десь бросав. Ну, в будь-якому разі, це ж шейдер, це налаштовується вже в самому движку, там в Unity або Unreal. Це ж Blender, це просто попередній просмотр. Так, отут можна ще темніше зробити. Що далі можна ще зробити з ним? Далі зайти в VH-Point. Ой, тьфу, VH-Point. Vertex-Point. Виділити все. І отут Bridge Contrast. І покрутити все обще, порегулювати. Тоді нажати HSV. Можна покрутити навіть цвіта і поміняти ядовиті, так. Інтенсивність.
яскравість. Що тут у нас іще? Ну, це градієнти. Грязні кольори вертексів. Що це таке у нас? Грязі, додавало грязі. Ну, теж прикольно, ось такі типа тіні. Можна навіть щось малювати тут. Так. Отака фігня мальота. Ну, далі можна гратися. Ну, в принципі, фокус-покус я вам покажу. Хоча тут не зовсім вийшло із-за того, що шейдер оцей шейдер відкидує тінь у мене. Його треба зробити шейдер, щоб він тінь не відкидував. Ну, це з шейдером треба ще погратися. Ну, в принципі, технологія зрозуміла. Все, пока, лайк, підписка.